Дорогий батько, запрошую тебе відвідати 1 жовтня у Варшаві форум від міжнародної ініціативи «Тато.нет». Близько 1000 чоловіків зберуться для того, щоб разом спілкуватись, ділитися своїм досвідом про те, як бути кращим батьком на щодень, для своєї дитини бути героєм. Темою цього року буде відвага та обачність. Будемо спільно говорити і дізнатися про те, як батьківському серцю відчитати, коли слід бути рішучим, відважним, а коли, вміло відчитуючи виклики часу, вміти загамувати. Долучайся до нас. Варшава. 1 жовтня. Тато.нет. Запрошую.